Всім привіт! Ви дивитеся Бігус.Інфо, я Макс, а це заслужений артист України Петро Чорний. Це звання не я придумав, це він сам себе так називає. Як державний співак, то якщо люди під час війни їздять, то я їжджу з Кравчука, як державний співак. Хоча ні, це роздратований заслужений артист України Петро Чорний. Ви спочатку розберетесь, де ресують, а так от приємно, ви підходите, каже, я хочу запитати вас до благодійного, а починаєш, заходиш із заднього проходу, вот так от ковыряешь, милый, мы то, что ты хочешь сказать, я выстрел давно уже, понимаешь? Ясно, все, дякую. И к цыганам так не надо обращаться. Если я здесь, ты лучше свою породу подвигай. Чорний злиться, бо почув наше запитання. Запитання про те, як так вийшло, що весь минулий рік на закордонні концерти з ним під виглядом музикантів кожен раз їздили різні чоловіки, які в Україну більше не повернулися. Чесно кажучи, чимало віддав би, щоб бачити обличчя заслуженого артиста зараз, бо зараз буде вся історія з деталями. Про те, що листи для виїзду музикантів справно підписував і підсилював супровідними документами його давній знайомий. Про те, що частина благодійних концертів, на які вони їхали, взагалі не відбувалися. Про те, що музиканти після нашої перевірки виявилися ким завгодно – директорами фірм чи там айтішниками, але не музикантами. І про те, що один з таких музикантів спалив всю контору, розказавши і про те, з ким контактував, і про те, скільки платив за такий творчий виїзд. А ты все пишешь, мило. Да. Сними лучше малобюджетный порнофильм «Один дома». Тебе это лучше подойдет. Таке собі виходить чорна діра українського шоу-бізу. Пристебніться міцненько, бо від такої кількості трешу, брехні і маніпуляцій буде трохи штормити. Ну а поки не почали, підпишіться, будь ласка, на канал. В нас цікаво, і, як бачите, доволі різноманітно. Ну і ще, мільйон слів подяки нашим львівським колегам з NGL Media. Бо те, що Петра Чорного нам вдалося зловити наживо, їхня заслуга. Адже саме у Львові він нещодавно давав концерт. І коти з NGL не лише зуміли його витримати, але й озвучили наші запитання. Дуже раджу підписатися і на них, якщо ви раптом ні. Погнали! До березня минулого року виїзд за кордон для українських артистів-чоловіків було врегульовано приблизно ніяк. Вони зверталися до Мінкульту, ті від себе надсилали якісь листи на Держприкордонслужбу, а вона вже на місці вирішувала. Виглядало це вкрай дивно, адже за яким принципом відбирали тих, хто міг поїхати в закордонні тури, а комусь відмовляли, було геть неясно. Ба більше, в якийсь момент хтось розумний і солідний раптом з'ясував, що така функція у Мінкульту – писати всі оті листи взагалі-то відсутня. Оскільки ця думка прийшла в світлі голови на тлі вже чималої кількості артистів, які з турів таки не повернулися, держава вчинила дуже традиційно. Просто закрила виїзд для всіх і сіла думати, що робити. Надумала швидко. Вже на початку березня уряд показав нові правила. Не те, щоб вони чимось кардинально відрізнялися від старих, просто тепер всі долучені до процесу органи отримали на це офіційне добро. Митців поділили на категорії, за кожною закріпили свою профільну установу, до якої треба подавати документи на виїзд. Ті, в свою чергу, їх мали передивлятися і передавати далі в Мінкульт. Останній же повинен звертатися до Держприкордонслужби. Кажу ж, нічого особливо і не змінилося. Значна кількість звернень про участь артистів в закордонних заходах впала на військові адміністрації, зокрема і на Київську міську, від якої ми й дізналися, що весь минулий рік сюди заходили звернення від такого собі Сергія Ілліча Матусова, який раз по раз просив посприяти виїзду для відомого співака Петра Чорного та його музикантів. Офіційна підстава – проведення благодійних концертів в Іспанії. Благодійні виступи – справа благородна. Зібрати грошей для війська – це, в принципі, завжди гарна ідея. От тільки в цій історії така кількість «але», що, мабуть, краще цієї благодійності і не було б взагалі. Загалом, з червня 2025 по січень 2026 Матусов звертався до КМВА щонайменше 5 разів. В кожному з цих звернень константами були сам Петро Чорний і його іспанські концерти. Решта імен постійно змінювалася. Що, погодьтесь, дивно, артист кожен раз їде на виступи з різними музикантами. Ну окей, може бути, подумав я на старті і швидко зрозумів, що помилявся. Бо, здається, з цих 7 людей справжнім музикантом був лише один. Але навіть він їхав геть не на концерти Чорного, а як і решта, просто їхав.
Давайте почнемо розбирати. І почнемо з самого Матусова, який кликав Чорного з різними музикантами на концерти в Іспанії. Іронічно, але це прізвище уважним і олдовим підписникам нашого каналу має бути знайомим. У 2019 році, напередодні президентських виборів, про Матусова ми розповідали як про співзасновника громадської організації, яка займалася підкупом виборців. Як його туди занесло, знає сам Бог, бо взагалі-то він і не політик, і не технолог, і навіть не політичний експерт. Він музикант, гітарист. Така от стара школа, якщо вірити його ж відосам. До початку повномасштабного вторгнення він частенько бренчав на якихось київських концертах, далі на півроку зник з радарів і в червні 22-го матеріалізувався спочатку в Швеції, потім в Польщі, а далі в Іспанії, де, власне, і осів. Там він грає з якимось рок-гуртом і, схоже, вирішив розвивати музичний напрямок далі, створивши ціле концертне агентство. Воно дивнувате, бо частина фотографій в галереї на їхньому сайті виглядає підозріло позиченою в когось, а їхня менеджерка чомусь займається організацією туристичних подорожей. Але, не знаю, світ іспанського шоу-бізу для мене є загадкою, може там так прийнято. Основною діяльністю, судячи з соцмереж, все одно лишалися рок-виступи в якихось іспанських забігайлівках, але кількох українських виконавців агентство Матусова в Іспанію привезти все ж вдалося. Принаймні, вони всіх в цьому переконують. Серед постійних зірок – король циганського романсу, душа української естради 90-х і заслужений артист Петро Чорний. З Матусовим вони, схоже, близькі. Ось вони разом в студії записують вітання для Оксани Вояж. Боже, не сюжет, а якийсь гід по сучукр-музиці 30-річної давнини. А ось Матусов вже грає для Петра на якомусь з виступів. Власне, Чорний і не приховує. Матусова знає. Що ти хочеш? Хочу запитати, чи знаєте ви Сергія Матусова? Це організатор ваших концертів. Сергій Матусов, да, знаю його. Матусов теж знайомства не заперечує. Каже, приїжджає Петро часто, якось навіть кліп йому знімав. З цим розібралися, ідемо далі. В червні 2025-го Матусов пише листа на КМВА, у якому просить посприяти виїзду за кордон для, власне, самого Чорного і ще двох чоловіків – Дмитра Прокудіна і Ігоря Одарюка, яких називає музикантами. Звісно ж, їхати всі мають на виступи, їх нібито запланували аж 3. 2 благодійних концерти Чорного і ще один цілий благодійний фестиваль. Мрія в мене є одна, щоб злетіти в небеса, кращу зірку віднайти і кохання принести. Чорний, Прокудін і Одарюк мали б повернутися не пізніше 23 червня, що кожен з них і підтвердив особистим зобов'язанням. Ну і звісно ж, ці заходи, цитую, сприятимуть популяризації української музичної культури та створенню позитивного культурного іміджу України за кордоном. А ще, це щоб ви не сумнівалися, всі ці заходи, знову цитую, проходитимуть із закликами підтримки України та Збройних сил України. Потужно, незламно. В цих документах мене одразу збентежило кілька фактів. Перший – це анонси подій. Один лінк веде на фейсбук-групу з назвою Casting Stars з 1000 підписників і дуже несистемними афішами якихось заходів. Зараз згадок про червневі виступи тут взагалі немає, їх видалили. Другий веде на сайт компанії Team 5, і так, це назва іспанської фірми Матусова, тільки от посилання геть на інший сайт. Це щось, зліплене на колінці і присвячене виключно Петру Чорному. Є думка, насправді є абсолютне переконання, але юридично правильно буде все ж сказати, що є думка, що зліпили цей сайт тупо спеціально, бо він лівий, його не шкода, туди можна ставити анонси абсолютно будь-чого, а відтак спокійно видавати їх перед КМВА за справжні. Тим не менше, за даними наших джерел в прикордонній службі, музиканти Одарюк і Прокудін 11 червня в одному авто виїхали через пункт пропуску Краківець і відміток про повернення з того часу не з'являлося. Хто ці двоє? Дмитро Прокудін – айтішник, вчився в Дніпровській політехніці. Ось він на спільному фото під час відкритої лекції в універі навесні 2024-го. В червні-липні 25-го він різко почав підписуватися в Телеграмі на групи для українських мігрантів в Іспанії. Знаходимо його в LinkedIn і бачимо, що хлопець нині проживає в містечку Олива біля Валенції. Тут же бачимо всі його айтішні скіли. Класний музикант, класно з'їздив на концерт. Іронічно тільки, що Дмитро не дочекався якихось пару місяців до моменту, поки категорії 18-22 в принципі дозволили виїжджати безперешкодно. Такий от творчий фальшстарт. І знаєте, нам вдалося зв'язатися з Дмитром, і він несподівано все підтвердив. Дивіться, я досліджую наступну історію.
Петро Чорний – це музикант відомий. Вивозить чоловіків за кордон під виглядом музикантів. Я знаю, що ви були одним з тих, хто в червні виїхав як музикант Петра Чорного. Це правда? Дмитре? Ну, так. Окей, а скільки обійшлася ця історія? Ну, тут не можу вам сказати. Ну, хоча б натякніть там, це ринкова, вище ринковий, нижче ринковий. Нічого вам не скажу з цього приводу. Зрозумів. Станом на зараз, враховуючи, я просто бачу там вашу дату народження. Ви не жалкуєте, що ви не дочекалися там пару місяців до того, як ваші вікові категорії дозволили виїжджати безперешкодно? Ну, я не можу побачити майбутнє, тому і жалкувати нічого. Зрозумів. Станом на зараз ви знаходитеся в Іспанії, ви там айтішкою займаєтеся, правильно? Ну, взагалі так. І виїжджали ви вдвох. Там був такий ще з вами, по ідеї, в машині Ігор Одарюк. Він реально музикант, але він теж, я бачу, не повернувся. Ви разом були в одному автомобілі, чи ви якось окремо перетинали кордон в червні? Взагалі разом. Одарюк – справжній музикант. Єдиний справжній в сьогоднішній нашій історії. Колись давно грав разом з Оторвальд, далі з Неангелами і The Ethics. Останній рік грав з кавербендом, його видно на відео з виступів щонайменше до червня. Ось він. Влітку Одарюк з цих відео зник, гурт змінив басиста, а сам Ігор на своєму ютубі вказав, що тепер відкритий до турів в США та Європі. Такий дуже товстий натяк, правда? В кінці 25-го Ігор створив сайт з уроками гри на гітарі і різко поміняв вже звичний інтер'єр на своїх відео в інстаграмі. Там же, до речі, тепер сказано, що аккаунт користувача ведеться з Німеччини, що й не дуже дивно, адже родина музиканта в цій країні вже давно. Говорити з нами Ігор не захотів. Переписуватися теж. Після питання, правда, закрив свою інсту, що для мене, власне, і було найкращим підтвердженням гіпотези, яка полягала в тому, що ніяких іспанських концертів Чорного за участі цих двох бути і не мало. Вони просто виїхали. Так, невеличкий тайм-аут присвячений реальній допомозі військовим. Одразу декілька моїх колег зараз в ЗСУ, зокрема Вадим, Андрій і Льошик, які раніше наздоганяли корупціонерів, а тепер наздоганяють п***ерів і рятують поранених військових на фронті. Ще в грудні ми почали великий збір для них на дрони, НРК та іншу техніку. І дуже хочеться його добити. Трохи покористуюся ефірним часом в особистих цілях і скажу, що завтра в мене день народження. І мені буде дуже приємно, якщо всі бажаючі привітати також долучаться до цього збору. QR-код ви зараз бачите на екрані, а лінк на банку зможете знайти в описі під цим відео. Дякую. Я поцілую твої руки і викраду тебе з розлуки. Це буде скоро, знаю сам. В липні історія повторилася вже з наступною парою. Знову листи Матусова, знову анонси концертів Чорного в Іспанії, зліплені з гівна і палець, і знову двоє нових музикантів разом з заслуженим артистом – Владислав Шурман і Сергій Манзенко. Цього разу, правда, стався перший системний збій. В листах йшлося про 3 заходи. Знову 2 концерти Чорного і якийсь черговий дводенний благодійний фестиваль. Виступи Чорного мали відбутися 31 липня і 2 серпня. І все б нічого, тільки музиканти Шурман і Манзенко, за даними наших джерел, виїхали з України пізно ввечері 3 серпня. Тож взагалі ніяк не потрапляли б на анонсовані виступи, хіба на фестиваль. А виїжджали вони абсолютно точно завдяки листам Матусова, адже кордон перетинали на авто, вказаному ним в листі до КМВА. Машина, до слова, записана на ще одного давнього знайомого Матусова. Виходить, що музиканти Чорного, не приїхали на виступ Чорного. Так же завжди буває, правда? Правда, якщо це ніякі не музиканти і ні на які виступи вони, в принципі, не збиралися. Чого я настільки категоричний? Бо поговорив з Шурманом. Він каже, що йому просто був потрібен виїзд. І контактував він з... Зараз чекайте. Це була людина, яка називалась Сергієм. Матусов, правильно? Здається, так. Сергій Ілліч. Так, здається, так.
І виходить так, що да, він мені дійсно допоміг виїхати за цим, ну якби за цим, що ви сказали. Я розумію. Скажіть, будь ласка, а як ви взагалі вийшли на нього? Ну він же там рекламу не давав, оголошення теж. Ну там він собі живе в Іспанії, грає на гітарі, організовує концерти. Мені допомогла сестра. Угу. Ага, я зрозумів. Одна з ваших сестер в Іспанії проживає. Я бачив. Я так розумію, вона десь з ним перетнулася. А скажіть, будь ласка, йому йшла оплата від вас, і скільки це коштувало в результаті? Це коштувало близько 4,5-5 тисяч доларів. А, щось прям дешево. Це навіть сильно дешевше, ніж ринкова вартість. Я думав, дорожче. А оплата йому йшла, чи десь треба було комусь передати готівку? Та по-різному було там і готівкою, і так. Ну, і передавали теж. Класні концерти, які, а? Виїжджав Шурман дійсно в одному авто з Манзенком. І авто забезпечував Матусов. Це він теж підтвердив. А знаєте, в чому найбільший прикол? В тому, що музикантів Петра Чорного ніхто навіть не проінструктував на тему, власне, Петра Чорного. Чому Петро Чорний? Здається, ми це не обговорювали, але мені зараз приходить на думку те, що це просто як нагадування мені було, здається. Угу. Тобто сам Чорний не виїжджав з вами в той момент? Ні. Ага, я зрозумів. Це якби просто це мені, щоб зрозуміти, що Ну, коротше, що все відбудеться, що офіційні листи пішли, що в список внесено, і що там від народного артиста їде з ним разом група. Втім, на заваді це не стало. Ну і правда, їдуть якісь мужики грати на концерті співака без співака. Кожен день же таке на кордоні, а? Останнє, мабуть, на кордоні якісь питання виникали, чи просто там передивилися документи і все, там, щасливої дороги, до побачення? ніяких питань не було, просто допомогли і передивились документи, там на хвилин, взяли, а подивились хвилин 10-15, відійшли і просто віддали, сказали, можете їхати. Де хлопець зараз? З батьком у Польщі. Де Манзенко, який виїхав в тому ж авто, я, чесно кажучи, не знаю. Говорити зі мною чоловік не схотів. Втім, я точно знаю, що він не музикант. Бо в реєстрі бачу, що Манзенко є директором кількох компаній з Дніпра, які займаються якимись технічними штуками. Ну і так, за даними наших джерел, ні Манзенко, ні Шурман в Україну не поверталися. В жовтні системний збій в цій нехитрій схемі став вже критичним, хоча починалося все стандартно і добре. Матусов знову пише звернення з проханням відпустити за кордон Чорного і ще двох чоловіків – Арсенія Білицького та Андрія Воронкова. Останній, якщо що, його давній партнер по все тій же геошці, яка на виборах 19-го займалася підкупом виборців, тож знав, кого віз. Ну і цього разу підстава прямо нормальна – участь у мегакрутому благодійному фестивалі «Київленд» в Іспанії. На відміну від попередніх анонсів, цей вже не виглядав як якийсь лівак. «Київленд» анонсували і піарили в усіх соцмережах, залучаючи купу усіляких блогерів. Привіт, Андрій! Я вже в теплій, сонячній Іспанії. Плаза де Торос, Аліканте. «Київленд» в цих анонсах називали ледь не найграндіознішою подією року в Іспанії, обіцяючи участь цілої низки українських зірок. Петро Чорний, само собою, серед них. От тільки цього разу з листами до КМВА Матусов явно налажав. Надіслав їх пізно, а ще поклав копії військово-облікових документів Чорного і Воронкова без позначки «оновлено вчасно». Це я не вигадую зараз, а цитую КМВА. Там було ще кілька ляпів, але не хочу забирати ефірний час. Коротше, така собі пачка документів цього разу вийшла. І що? І музикантів, вочевидь, не випустили. Це я зараз не припускаю, це точно. Я в Матусова розпитав. Там не приїхали артисти, тому що Петру не дали розрішення. Втім, і фестиваль в результаті так і не відбувся. К сожалению, сьогодні не состоявся анонсируемый мною. В день проведення, за кілька годин після анонсованого початку, Матусов в своєму інстаграмі записав ось це. Сьогоднішній день фестиваль «Київленд» по технічним причинам перенесено.
Що прикольно, організатор Матусов, схоже, не дуже в курсі, що саме Білицький і Воронков, щодо яких він надсилав клопотання на виїзд, мали б робити на концерті в принципі. Ось так він про музичні звитяги Воронкова розповідає, наприклад. Нагадаю, це його взагалі-то давній знайомий. На чому він грає? Так при чому грає? Як він забезпечувати мав концерт Петра Чорного в Іспанії? Що саме він мав робити? Слухайте, він вже ж не поїхав, правильно? А що він мав робити? Ви його внесли, ви клопотали щодо його виїзду. Що він мав робити? Що він мав робити? Він музикант, до речі. Це ви тільки що згадали, так? Да? А на чому він грає? Ні, не згадав. Так, щоб ви розуміли, у нього десь... він діджей, на самому деле. У нього десь 25 треків відомих в світі, які він виробляє. У нього дуже велика студія в Києві, якщо що, можете поцікавитися. Він займається музикою не менш, ніж середній музикант. А що він мав на концерті Чорного робити? Він спочатку планувалось так, що він буде діджей там на концерти. Так тільки концерт Чорного, розумієте, ми ж не робимо тільки концерти Чорного. Не тільки, але в листопаді Матусов робить нову спробу. І знову просить відпустити Воронкова і Білицького в Іспанію на благодійний концерт Петра Чорного 15 листопада в Аліканте. Лист супроводжується найкрінжовішим анонсом, який я коли-небудь бачив у житті. Ось він. Я досі не розумію, як мене знайшла, як я тобі зайшов і як мені ти зайшла. Коли я вперше його відкрив пару тижнів тому, там було 6 переглядів. Зараз більше, але то все ми наклацали на монтажі. А розмістив його Матусов на своєму ж Ютубі, де цілих 617 підписників. Дійство мало бути ого-го, судячи з усього. Мало, і це ключове, бо ніякого концерту не було. Дивіться, я зараз на вашому Ютубі дивлюсь тут один з анонсів. Це концерт Петра Чорного 15 листопада 25 року, це от буквально недавно, в Центро Культурал Вірген дель Кармен Торрев'єха. Це, власне кажучи, от Воронков мав туди їхати діджеїти, але не доїхав, і Білицький Арсеній поїхав. А його не було, цього концерту. Так, відміна, тому що ніхто не знає, от, наприклад, якщо сьогодні ви... От я вам кажу примір такий. Я, допустим, планую концерт, наприклад, в березні, так? Концерт, вношу афіші, всіх списків, все роблю концерт. А в мене не дають розрішення на виїзд. По разним причинам, тому що там не така бумажка, не такі справки, не таке, щось таке, там 200 документів потрібно щось, щоб давати, щоб на виїзд. Розумієте, це не просто так, що я там позвонив, щось вирішив. Ні, нічого, все офіційно повністю. І де реклама, вкладаються гроші на рекламу, збираються люди, і концерти проходять. Концерту не було, а один з пари таки виїхав. Арсеній Білицький, за даними наших джерел, перетнув кордон о першій ночі 14 листопада через вказаний в листах Матусова пункт пропуску. Воронков з якихось причин залишився. Іронічно, але головна зірка дійства, Чорний, за словами Матусова, навіть не пробував виїжджати. А от на цей 15 листопада, який ви кажете, відміна, Петро навіть не виїжджав, він навіть не пробував їхати. І не було концерту. Да. А як же так Арсеній Білицький 14 числа на цей концерт поїхав, виїхав, і куди ж він далі поїхав грати? Слухайте, дивіться, така справа, що коли даються розрішення, я кажу, відміна концерту. Всі, то, що Арсеній Білицький там поїхав чи не поїхав, я далі не знаю. Ну так, все сталося само собою. Поговорити з Білицьким не вдалося. Точніше як, я додзвонився, але... Алло. Арсенію, добрий день. Добрий день. Мене звати Максим Опанасенко, я журналіст проєкту Bihus.info. Це програма розслідувань, якщо ви таку знаєте. Дивіться, я чого вам телефоную. Я досліджую історію про те, як заслужений артист України Петро Чорний під виглядом музикантів вивозить чоловіків за кордон. І я знаю, що ви були одним з тих, хто, власне кажучи, як музикант виїхав. Не з першого разу, але в листопаді ви виїхали. Це правда? Арсенію? Арсенію, ви тут?
Зате вдалося знайти кілька фан-фактів. Перший. Арсеній, звісно, ніякий не музикант. В Києві в нього був ФОП з кведами про оброблення даних, надання інформаційних послуг і консультування. Його чоловік вже завбачливо прикрив. Другий. Частина родини Білицького вже і так живе за кордоном, в основному в Словенії. Ну і от коли я все це вже зібрав і всіх продзвонив, то дізнався, що на кінець січня планувався, ніколи не вгадаєте що, ще один концерт Чорного в Іспанії. Звісно ж, благодійний. Ось анонс. Тримай мене міцно, міцно, навмисно і не навмисно. Тримай назавжди, тримай. Так, вам не здалося. Він нічим не відрізняється від анонсу невдалого листопадового виступу, але під нього Матусов написав черговий лист з проханням випустити чергового музиканта. І тут трапилася халепа. А скажіть мені, будь ласка, а Андрій Сергійович Погребний уже виїхав сьогодні чи завтра буде виїжджати? Та ні, він не їде. Не їде, да? А чого? Ну, тому що ніхто не їде, тому що, ну, така справа, що всі на нервах, тому що всі дзвонять, всі там паніка якась там. От біда. Що ми маємо? Під виглядом музикантів відомого артиста за кордон за гроші виїжджають чоловіки. Частина з них прямо каже, що метою був тупо виїзд, а хтось розказує і про контактну особу, і про розцінки. Втім, сама контактна особа все спростовує. Це я про Матусова. Які кошти? Ну, що ті кажуть? Угу. Тобто, ви не займаєтеся виїздом чоловіків за кордон? Займаюся. Ні в якому разі, так. Угу. Ну, я займаюся концертними організаціями, і у нас дуже багато концертів, ми займаємося також благодійними справами. Угу. І з концертів ми закупаємо. От зараз Екофлоу у нас йдуть для постачання автомобілів, там і запчастини для військових частин. Ми говорили загалом близько 2 годин. І, здається, людина пройшла всі оці традиційні стадії спростування, гнів, депресія і так далі. Спростування почули. Ось гнів. Це якесь замовлення чи щось таке, що це може бути. Я нікого не вражав, нікому палки в колеса, нічого в мене не було. Після того, як я озвучив історію з розцінками, почалося прийняття. Ясно. А скільки він платив? За його словами, 5 тисяч євро обійшлася йому ця послуга. Хрена собі. То що ж ви так здивовані? Ви не знали, так? А я не знав. Я вам перед Богом клянусь, що я не знав, що 5 тисяч заплатив. Ну, тобто, він заплатив? Дивіться, він назвав Сергія Ілліча як контактну особу. Він прізвище не міг згадати, але я не думаю, що дуже складно здогадатися, про якого Сергія Ілліча йдеться. Ну, це ви, так. Так як він мене передавав? Дивіться, ну це ви якось між собою мали би з'ясувати, як він передавав. Моя задача була з'ясувати, що ви писали ще до нього листа, він не повернувся, зв'язатися з ним і поцікавитися, яким чином це сталося. Дивіться, я зв'язувався всі рази, коли хтось не приїжджав, хтось не було зв'язку. Всі, ліняли, можна так сказати. Ну, не всі. Тобто я знаю від вас, що 3. 5? Це, зараз 5, я вже знаю, що 5. Угу. Тому, я не вважаю, що я там систему якусь розробив і брав за це по 5 тисяч, це якісь броня якась. Там мене б заклювали. Ви ж теж почули оце «всі лінялі». Треба ж, а починали розмову ми з геть іншого. Само собою, організатор концертів не міг пояснити не лише цей факт, а й взагалі озвучити, чим ті всі люди мали б займатися на сцені. Ось, наприклад, про Прокудіна. Це той, що айтішник і живе тепер біля Валенсії. А що він робив там? Власне, для концерту? Допомагав. Дивіться, у нас що таке технік? Він і носить колонки, і ставить світло, і підключає. І, це, я один, щоб ви розуміли, я там на гітарі поіграв, але я ж не можу в цей момент і себе знімати, і відео робити. То він знімав відео, так? Ні, він там його подружка була якась там, вона знімала і фото робила. І він ще допомагав там по техніці.
Угу. Так якщо там була подружка, нащо ж було вести людину аж з України в Іспанію на концерт, щоб він там щось поносив? Ну, нема таких людей, іспанців я не можу орендувати, розумієте? Так у вас же там ціла ж компанія, цілий же Team 5. Ну, як же це нема людей? Що ж ви все різних постійно людей возите? Ну нема, ну розумієте, нема. Всі хочуть, ну... Та я розумію, що нема. Дивіться, якщо їх всіх вивозити і вони будуть по Європі всі роз'їжджатися, то їх і не буде. Ну це питання дуже правильне, якщо що. Ну я не розумію, як це... От як ви рекомендуєте, наприклад, що можна зробити? Навіть не знаю, що б такого порекомендувати. Рілі. Окей, а що каже Петро Чорний? Скажіть, будь ласка, минулого року ви тричі виїжджали за кордон, кожен раз з двома чоловіками, кожен раз різними. Це члени вашої групи? З двома чоловіками? Так, ну тобто у вас був перетин кордону ще з двома... Ну, звичайно, мене Це члени вашої групи, так? Я би сказав, Ви ж не сам їздили. кружки члена моєго. Ясно. А скажіть, будь ласка, ви знаєте, що вони, це загалом 6 людей, не повернулися в Україну? Це неправда. Я знаю, звідки ви, хто вас послав, і вже тому такі я питання. знаю, це Бігус.Інфо. Хто? Бігус.Інфо. Це така розслідувальна агенція. Бігус.Інфо, я не знаю, до що ви заперечите. Запам'ятайте, Петро Чорний нікуди не поїхав. А якщо ви маєте на увазі симфонічний оркестр, який там розвиває, то до мене це не має ніякого. Хто зі мною виїжджає, той і приїжджає. Що ти хочеш? Хочу запитати, чи знаєте ви Сергія Матусова? Це організатор ваших концертів. Сергій Матусов, так, знаю його. Знаєте, і він, власне, посилав київську адміністрацію, міську листи для того, щоб випустили вас і цих 6 чоловіків. І вони не повернулися. І це так виглядає як схема. У мене є питання, чи це ваша схема, чи це Матусова? Я не знаю, чия це схема, я державний співак, і коли я повинен виїхати десь в сентябрі, я не виїхав. Так що питання не до мене. Ви спочатку розберетесь, де ресують, а так от приємно, ви підходите, каже, я хочу запитати вас до благодійного, а починаєш, заходиш із заднього проходу, вот так вот ковыряешь, милый, то, що ти хочеш сказати, я вистріл давно вже, понимаешь? Ясно, все, дякую. И к цыганам так не надо обращаться. Если я здесь, ти лучше свою породу подвигай. Мило поспілкувалися, але Чорному явно хотілося продовження. Спочатку він нас урочисто викрив. Сережа Матусов, так я знаю, откуда ты и кто тебя послал. Так хто, скажіть? Ну, наверное, тот черт, который не может поделить с Матусовым кэш. Его там дружок. А потім взявся роздавати цінні поради від заслуженого артиста України. Закройте рот, когда Петр Черный разговаривает. Вы начинаете за здравие, а ты все пишешь, мило. Сними лучше малобюджетный порнофильм «Один дома». Тебе это лучше подойдет. Творчі люди, творчі в усьому. Чи вірю я Матусову? Ні, бо пачками возити чоловіків під виглядом музикантів на концерти, частина з яких навіть не відбувалася, це крінжово. Не могти б пояснити, чим ті всі люди мали займатися на концертах, вигадуючи якусь фігню про техніків, які мали носити гітари, ще крінжовіше. Ну і в здоровому глузді не звернути увагу на те, що люди, яких ти постійно возиш, кудись діваються, це взагалі за межею мого розуміння. Чи вірю я Чорному? Ні, бо не можна не побачити, що разом з тобою раз по раз в документах з'являються нібито твої музиканти, які навіть до твоїх концертів не доїжджають і постійно змінюються. Це якщо концерти, в принципі, проходять, бо схоже, що частіше все ж ні. І виходить, що це такий собі легкий спосіб підзаробити на повітрі. Кому з них він прийшов в голову, це вже не так важливо. Важливо, що ідея спрацювала. Собівартість смішна. Пара листів, кілька копій документів, на колінці зліплений анонс і все, гроші в кишені. Отаке воно. Сприяння популяризації української музичної культури та створення позитивного культурного іміджу України за кордоном у виконанні заслуженого артиста України. Класно вийшло. На біс. Закройте рот, когда Петр Черный разговаривает.